ФСБ, відома своєю правдивістю, нині каже нам, що Керченський місточок підірвав Буданов і Головне управління розвідки України. Спочатку кримські колаборанти заявляли, що це випадкове возгорання потягу з цистернами. Це більш вірогідна версія, адже такого роду випадкові возгорання справді трапляються, коли поруч прилітає українська ракета чи безпілотник. Потім ми всі думали, що це Служба безпеки України. Тепер от це вже Головне управління розвідки. І Буданов, я знаю трошки оцих от хлопців з Головного управління розвідки. Якби вони хотіли щось підривати, то підривали би вони, мабуть, одразу Кремль. Принаймні, вони всі добрі, а не цей самий місточок. Я думаю, що післязавтра ФСБ вже буде звинувачувати оркестр Київської філармонії в цьому підриві. Тобто версії будуть множитися, і саме так працює нинішня пропаганда. Тобто можна не ув'язувати між собою якісь ланцюжки подій, можна не ув'язувати між собою версії, просто треба кидати одразу набагато версій, а споживач собі вибере та, яка йому ближче. От вони і вибирають, от вони і кидають цьому споживачу все, що завгодно. І тільки такі щирі люди, як я, ніколи не займаються пропагандою, не просять підписатися на цей канал, поставити вподобайки, натиснути на дзвіночки, залишити розлогий коментар, тому що це не наше. От пропаганда – це не наше. Якщо ви самі не додумалися, ми вас не будемо спонукати до речей, а будемо спонукати вас до інших речей, до морального просвітлення, до осягнення. Це значить, що в неділю в 10-й годині ранку, уявляєте, неділя, 10-ту ранку, треба прийти на Хрещатик 25, тому що там буде літургія, і я буду говорити проповідь офлайн. Саме так і потрібно слухати проповідь. Проповідь – це інше, ніж пропаганда. Проповідь – це інше, ніж лекція. Тому що лекція інформує, а проповідь мотивує. І от ми з вами будемо разом молитися Богу і мотивуватися на Божественне. Це дуже важливо, а так само треба заходити на Неоплатонівську академію. Розумієте, чому треба заходити на Неоплатонівську академію? В українському сегменті інтернету дуже багато корисної актуальності. Фронт, допомога фронту, що сталося, Зеленський туди, той сюди, там і так далі. Дуже багато всякої пурги. Адже ви, тобто користувачі, наприклад, Ютубу, українці, дивитеся переважно всяких дудей, всяких московитів і так далі. Московицькі так звані експерти і московицькі так звані блогери в 10, а то і в 100 разів випереджають по увазі, по тій увазі, яку вони привертають саме українських споживачів, вони переважають українських і україномовних експертів і блогерів. У мене нема жодного сантименту до україномовних експертів, так званих, і блогерів. Я їх так само зневажаю, як і ви. Але це погано, що в москвороці їх переважають. Треба було би, щоб було навпаки. Ну, або принаймні, щоб ми дивилися англомовне. Я нещодавно провів невеличке дослідження по фронту. І не буду зараз про все говорити, тому що не про все, на жаль, можна говорити. І ще потім напишу в мемуарах років через 20. Що можу сказати? Можу сказати кілька реплік. Те, що відбувається на Бахмутському напрямку, там хлопці наші героїчні, це героїчна оборона, хоча мають місце окремі тактичні прорахунки. Від чого трапляються окремі тактичні прорахунки на цьому напрямку і на інше? Тому що подекуди погано розподілені обов'язки і система прийняття рішень між командирами батальйонів, командирами бригад, командирами напрямків. Це не в тому плані, що критика, це в тому плані, що є куди вдосконалюватися. Часто це від перегруженості і перед втоми.
Адже люди по-справжньому часто виграють, і одна людина, командир будь-якого рівня, не здатен приймати безкінечну кількість рішень щодня, йому доводиться буквально щогодини приймати дуже багато конкретних господарських, тактичних, воєнних рішень. І з цим є якась проблема, але от ряд, скажімо, ми втратили важливих тактичних пунктів, важливих з точки зору тактики, не тактичний пункт, пунктів важливих з точки зору тактики, от саме з тієї причини, що не встигалися прийматися необхідні рішення. В цілому, але в цілому дуже раціонально проводиться війна нашим командуванням. Мушу сказати, ми можемо, могли би багато критикувати, якби з вами зараз перебували на фронті, коли ти перебуваєш всередині процесу, ти бачиш тільки недоліки, тільки провали. В будь-якій армії, навіть в армії Олександра Македонського, я переконаний, що всі ці люди, доходячи до Індії, бачили тільки недоліки і тільки провали, і, скажімо, не дуже добре відкликалися про Олександра Великого. Ми це точно знаємо, що коли вони зайшли в Індію, то всі відкликалися про нього погано. Але, тим не менше, війна проводиться в цілому раціонально. І заощадливо, це дуже важливий принцип мистецтва, заощадження засобів. Тобто, якщо ви можете виконати свою естетичну задачу двома фарбами, не треба використовувати три фарби. Тобто, якщо наше командування може вирішити тактичне завдання, яке воно перед собою ставить, чи оперативне завдання, обмежившись якоюсь невеличкою кількістю втрат, воно не йде на більші втрати, воно краще затягне час. І насправді це дуже добре. Насправді це дуже добре. Що я ще можу сказати про цю війну? Речі, які дивують, необхідно проводити весь час аналіз. От наш брат Грек каже, що війна жива. Вона кожен день розвивається, вона кожен день зростає, вона кожен день змінюється. І оці зміни потрібно уловлювати. І той, хто ловить ці зміни, цікавиться цими змінами, знаходиться в кращій позиції, ніж ті, хто цього не помічають. Що для мене дивовижно, подивіться, от ці іранські газонокосилки, наскільки виявилися дошкульними і ефективними. І, наприклад, ударні гелікоптери, яких ми всі так боїмося, виявилися дуже неефективно. За минулу добу збито 6 ударних гелікоптерів. Це, між іншим, про здібності Суровікіна. Почерк Суровікіна – це не оці ракетні, масовані ракетні удари по Україні, це почерк Путіна. А почерк Суровікіна – це втратити за одну добу 6 ударних гелікоптерів. Я вам скажу, що цей аерокосмічний хлопець мені подобається, а скоро він буде подобатися всім українцям на фронті. От саме такий командувач ворожих сил в Україні нам і потрібен. Отакий от аерокосмічний Суровікін. Тому що я так відчуваю, що нащолкаємо ми там іще багато. Але якщо от є вибір, наприклад, я не знаю, скільки коштує 6 ударних гелікоптерів, думаю, велику суму. От якщо є вибір купити 6 ударних гелікоптерів, чи на цю саму суму купити відповідно велику кількість летючих газонокосилок іранського виробництва, то краще купляти іранські газонокосилки. Вони виявляються більш результативні. Так, ви скажете, що є певна ніша для гелікоптерів, є певна ніша для безпілотників. Для кожен род військ має свою нішу. І ви абсолютно маєте рацію. Але все ж таки ми завжди змушені заощаджувати засоби. Ми завжди змушені вибирати, жертвувати однією нішою заради іншої ніші. Тому що війна, ну тільки американці, можливо, можуть собі дозволити заповнювати кожну. Так ось, ви подивіться, ми думали всі, що все-таки 21 століття. 21 століття ми думали, що авіація буде панувати на полі бою. Панує на полі бою артилерія, а не авіація. Авіація боїться залітати. Звісно, це пояснюється
технічними засобами протиповітряної оборони. Це пояснюється нашими антирадарними ракетами, американськими антирадарними ракетами, які ми користуємося, можемо глушити їхню протиповітряну оборону і так далі. Але багато що відбувається не так, як можна було би очікувати, виходячи з загальних міркувань. Звісно, що всі знали, що за безпілотниками майбутнє. Знали іще з початку 90-х років. З початку 90-х років ізраїльтяни активно використовують розвідувальні, а з кінця 90-х активно використовують ударні безпілотники. Але щоб отак от настільки, це важко було повірити, що ударний безпілотник в Спарті з 155-міліметровою гарматою це буде так класно. Хто ж думав? До речі, вчора розмовляв з нашим братом греком, і він сказав дуже раціональну річ. Він каже, що ці іранські газонокосилки летять 30 метрів над землею, дуже гучно тарахтять. Вони повільні, вони дуже помітні. З ними можна боротися, не обов'язково їх збивати засобами протиповітряної оборони, витрачати дорогі ракети, на них витрачати С-300 чи що-небудь американське. Це завдання їм протистояти, це завдання тероборони. Розставити пости, дати хлопцям кулемети, активні навушники, щоб іще краще чули. Біноклі, та й нехай стріляють, нехай збивають. Десь там пролітаючи черговий пост, відповідний протиповітряний, цієї оборони територіальної, то він таки хряпнеться, не долетить. Тобто ця система може бути побудована, я переконаний, що командування над цим уже замислюється, але над цим же ж може замислюватися не тільки ставка Верховного Головнокомандувача. Над цим може замислюватися і комбат якийсь територіальної оборони на Чернігівщині який-небудь. Тобто треба ставити людей з кулеметами, дивіться в небо і слухайте, і стріляйте, коли буде пролітати повз вас. У нас купа цієї територіальної оборони, якій часто нема чим зайнятися. Стоїш на блокпосту, от один дивиться в небо. Це таке. Є ще речі, які змушують нас замислитися. Дивіться, Іран. Іран, який дає нам зараз клопіт. Іран – це відстойна держава, дуже неефективна. Вона настільки неефективна, що до недавнього, не знаю як зараз, але до нещодавнього часу ця країна, яка заливається нафтою, не мала власного нафтоприробного заводу. І там відстойна ідеологія. З точки зору правовірних мусульман це просто якась дикість. З точки зору християн це єресь. З точки зору іудеїв це щось неоковирне. І от на цій відстойній ідеології, на цій абсолютній економічній неефективності, на вкрай потворній формі правління, оця держава проявляє активність далеко за своїми межами, доволі ефективно працює в Сирії, тероризує саудитів, тероризує весь світ і Ізраїль постійними намаганнями здобути ядерну зброю. Зараз тероризує українців, вона почала тероризувати азербайджанців, погрожує вже Азербайджану в зв'язку з Вірменією, хто би взяти під свою кришу вірмен. Ворогами Ірану є Сполучені Штати, найголовніша держава в світі, є Ізраїль, воєнна наддержава, є Саудівська Аравія, яка є там третьою чи четвертою за воєнними витратами держава в світі. Є всі інші, по суті справи, арабські держави, і вони не можуть з цим нічого зробити. Є, зрештою, Україна, не остання воєнна держава. І от всі ці добрі люди, всі ці надзвичайно сильні держави з величезними можливостями, всесвітніми можливостями,
не можуть уїсти Іран, не можуть з ним нічого зробити. Це як взагалі вам? Не найбільша держава в світі, знову ж таки, неефективна, помилкова, яку половина її населення ненавидить власне керівництво. Ніхто з нею нічого не може зробити. І я вам скажу, що за Іран є фактично тільки одне. Це паттерн цієї території. Паттерн цієї території – це те, що свого часу було утворено Асирією, давньоасирійським царством, новоасирійським царством. Це те, що потім стала Персія, це те, що потім став Ереншахр і так далі. І оцей от історичний паттерн, що там весь час утворюється якась сила, яка всім заважає і загрожує сусідам і чомусь добру, от тільки оце от. Тобто на них працює місце перебування, географічне місце перебування і місце перебування в історії. Це працюючі речі, браті і сестри, виявляється. І ми недооцінюємо їх завжди, тому що значно легше порахувати кількість безпілотників і танків, значно легше проаналізувати нафтовидобуток. Але відчути паттерни, відчути місце в історії, як сама по собі історична дійсність, місія і призначення тяжіють над людьми, які навіть не усвідомлюють цього, тут потрібно мати серйозний історичний такт. І я вже говорив про це, що в українському інтернеті повно всяких речей корисних і шкідливих. Але у нас дуже неінтелектуальний інтернет. Тобто український споживач, український юзер дуже неінтелектуалізований. Він дуже не цікавиться загальними питаннями. В цьому у нас гірше навіть, ніж московицький інтернет. Там дрімуче, там село дрімуче. Але порівняно з цим селом дрімучим, то ми просто печера. І цього не можна терпіти, цього не можна дозволяти. От саме тому існує Неоплатонівська академія. І от місія цього каналу значною мірою в тому, щоб піднімати оцю інтелектуальну планку. Погоджуєтеся ви чи ні, принаймні, щоб ви змушені були кваліфіковано сперечатися зі мною, щоб ви змушені були кваліфіковано сперечатися з Платоном. В Києві, до речі, досі нема пам'ятника Платону. Скажімо, от мер і міністр культури є, а пам'ятника Платону нема. А краще було б навпаки, браття і сестри. Ну, щодо інтелектуалізму, то зараз ми поговоримо з нашим братом і другом Горобцем. Будемо говорити про різні теми, і про білорусів, і про ванюшек, і про іспанців. До речі, багато хто тут ображається, кажуть, от мене звуть Іван, а ви ванюшки в унічижительному смислі. Брате, Іван – це не ванюшка. Оці от всі московицькі скорочення – Ван'я, Тан'я, Діма і так далі – це огідно звучить. Ніколи не вживайте цей скорочення і не співставляйте їх зі справжніми українськими і європейськими іменами. Ви не Ваня, ви Іван, ви не Тан'я, ви Тетяна, ви не Наташя, ви Наталка, Наталя. Це різні речі, браття і сестри. Вони ванюшки, а ви Іван. Хуан, зрештою. Як це не назви? Ян. Як це не назви? Це не Ван'я. І вони зараз же ще додумали, ці дикі люди додумалися, і ще до скорого вже не було толком звального відмінку. Ми кажемо Іване, Тетяно, Дмитре. А у них раніше було іще О. О Іван. О Дмитрій там, наприклад. Екатерина Велика О поїхала в царське село. Потім у них це О зникає, і вони просто обходилися без цього звального відмінка.
Але десь років 15 тому вони додумалися до такого огідного проковтування літер. Вань, тань. Ви не відчуваєте, як це звучить? Так у нас багато українців це вживає. Навіть нібито розмовляючи українською мовою. Вань, тань. Це що таке, браття і сестри? А чому ви змушені вань, тань? А тому, що ви користуєтеся їхніми калічними репліками на імена. Тому що якби ви казали Тетяно, Тетяна, то ви би використовували кличний відмінок Тетяно. Це було б нормально, це було б красиво, це було б вишукано, це було б шляхетно. Браття, начувайтеся, будьте пильні, вичавлюйте по краплині із себе московита. Наш брат Горобець. Пане Ігорі, ціни на нафту все ніяк не впадуть до очікуваних нами 30 доларів за барель. Коли ж це станеться нарешті? Скільки можна терпіти цю норму? Да, після останнього ефіру це найчастіше, що мене питають, що як тебе підставили саудіти. Ну, це саудіти самі себе підставили. Я тоді вже все казав. І є хвилі, да? От, ну, якби економіка, вона теж йде там хвилювати уряд, щоб туди не занурюватись. Зараз тренд, є таке поняття, як медвежий і бичий тренд. Да, от. І зараз от, саудіти об'єднались в медвежому тренді з медведем Путіним чи якимось там а-ля медведем. Але проти бика робити там нічого. Хоча тут трохи по-іншому, бо економіка слабка. І в принципі вони якось, ну, те, що вони роблять, вони хочуть втримати ціни. Дивіться, в Саудівській Аравії собівартість бареля нафти $3. Це найнижча в світі. Чим цікава Саудівська Аравія? Вона може дуже-дуже швидко піднімати об'єми, ну, нафту піднімати нагору, бо вона в неї лежить практично під землею. Кран відкрутив, і нафта пішла. Всю цю інфраструктуру їм побудували американці. Всі гроші саудитські знаходяться в Америці. Тут дивна, ну, не то, що дивна історія, вся оця інтрига навколо принца. Молода кров. От. І я дивлю, і зараз я дивлюся, куди моніторю західну пресу, ну, американську, європейську, то дуже багато пішло замовних статей саудитських про те, що от щось там от американці чересчур нервово. А що ж вони хочуть? У нас тут програма будівництва і така. Я скажу, що американці, я не пам'ятаю, що вони так нервово ще на цю Саудівську Аравію. Я просто от розумію по-людськи Байдена, який от, от він сказав, що ця людина там недостойна, ну, після цієї історії з журналістами, якого вони там вбили. І він, це ж, уявіть, Байден, він прожив в демократичному цьому середовищі, в демократії. Він вже реальний демократ, він вже не може по-іншому. І для нього цей в третьому поколінні, чи якомусь поколінні погонщик верблюдів. Він коли приїжджав, він одного не міг зрозуміти, якого тут чорта все набудували? Чого ми його не пристрелили разом з Аль-Каїдою чи з цим, ну, кого вони там вбили? Бен Ладеном. Бен Ладеном, так. Вони ще й роки. При всьому тому ж, цей принц. І оце, я думаю, в нього це німе питання, от чого ми з ними цацкаємося. Але він пішов, поздоровкався, зробив там реверанс, зустрівся з людиною, яка для нього огидна, от реально огидна. І після цього він робить йому перед дуже важливими виборами. Зараз фактично вперше, ну не вперше, дуже рідко таке буває, що от коли президент, він уже, при всьому тому, що у Байдена теж скакала рейтинг довіри із-за ковіду, із-за все інше. Зараз дуже-дуже була непогана ситуація, і це дуже рідко буває, коли на проміжних виборах підтверджується більшість. Бо завжди от американці так роблять. Президент республіканець, то є демократ, або навпаки, ну, у Конгресі і президентом. Тому це, і вони дуже-дуже вже на це стали. Звичайно, цей сюрприз їм не був потрібен, але дивіться. Коли ми починали, нафта була десь 120. При наших оцих всіх ефірах вона дійшла до 76. Після оцієї, ну там 79, вона недовго була 76.
79-80. Після всієї цієї істерики вона дійшла до 94-95, коли от вони підняли тиждень. Зараз вона 87. Частіше треба робити ефіри. Да, частіше треба робити. І ви ж уявіть, що я от коли кажу, наприклад, там 70, от зараз інфляція найвища там за 40 років. Нафта, яка коштує зараз 70, реально, це та нафта, яку ми пам'ятаємо по 64, бо це вже там закладно. Тобто вона то в принципі, навіть коли зараз 89, це вважайте десь 82. І вона буде падати. От це все причина цього, насправді, глибинна, це неправильні установки. Свого часу британці за допомогою пришелепкуватого Лоуренса Аравійського звільнили саудитів від турків, яких вони ненавиділи, а турки їх зневажали, вони би досі були б зараз під турками, і все би цю нафту би смоктав би Ердоган, би ніякий би ні погонщик верблюда. І тепер в результаті ці погонщики верблюдов можуть напружувати, псувати життя в цьому цивілізованому світі, який їм, власне, і організував нафтовидобуток, навчив їх якось їздити на машинах, а не на верблюда. Ну, коротше, зробив їм все для того, щоб мати собі гемби. Коротше кажучи, от треба, щоб все повернулося. Оволоділа цим Британія, от треба, щоб оволоділа і далі. Ну, все до цього йде, я так розумію. Ну, я не думаю, що як мало вже Лоренсів малувато останнім часом. Правда, але... Британія барханами. От так от має бути. От. Але то, що це дискомфорт для економіки, дискомфорт не тільки для американців, це ж проблема і китайців. Зараз у них з'їзд, і ціни ростуть і в Китаї. Да, там росіяни їм щось там підкупають, але це нікому не приємно. Це все буде заручником, як ми кажемо, цих погонщиків верблюдів, які просто здуріють від грошей. Зараз, я колись дивився, він будує місто за $1 трильйон. З каналами венеціанськими, з якимись там, ну там якесь щось. Хто туди буде їздити в те місто? Ну, не знаю там. Коротше, останнє, чесно кажучи, на цивілізований світ немає сподівання. Всі сподівання на іранські безпілотники. Іранські безпілотники летять не туди. От вони ж починали летіти, власне кажучи, туди, на саудитів, а тепер вони летять на українців. Ну, може, вони якось. Я думаю, саудити про ці безпілотники дивляться більш прискіпливо, ніж навіть ми, про ці шахіди. Бо вже була атака шахідами на НПЗ, після якого американці поставили ще один Петріот, лінію оборони. І що перше американці зробили після засідання ОПЕК плюс Росія, оце що останнє, вони сказали, що повертаємо. І зараз ці шахіди, це, ну, хусіти, скажімо так, з цими безпілотниками. Я от вам от до Нового року, як от можемо закластися, щось десь вони десь приземляться. Це от без варіантів. Бо якось, ну, воно просто нам проситься, от це повинно бути. Бо уявіть, Саудівська Аравія, яка витрачає на оборону, вона в п'ятірку по витратам на озброєння, ну, на Америку. В неї є F-35, в неї найсучасніше озброєння. Вона нічого не може зробити з хусітами, які, якщо навіть порівнювати нас з росіянами, це взагалі нічого порівняно. Це як от американці з В'єтнамцями, щось десь там. Бо це взагалі якась країна, там, ну, це племінний строй, ці хусіти. І вони нічого не можуть зробити. Воїни, вони, скажімо так, це їх проблеми, у нас більш важливі проблеми, ніж цих саудитів, тому... Я вам скажу більше, вони навіть, що б вони там не казали, вони насправді ж, ця ж династія так звана погонища верблюдів не походить від, по прямій, від пророка Мухаммада, нехай Господь його благословить і вітає. А в цьому світі законною владою є тільки та, яка от безпосередньо від Мухаммада. Тобто з цим треба якось розбиратися всім разом. От сісти за круглий стіл американцям, британцям, ізраїльтянам, ісламістам і нам, і якось щось це вирішити. Все. Ну, це ваше поле, я туди навіть не лізу. Це ще, от, хай Георгій розбирається.
а ви їм розкажете, як це потрібно робити. От, тому я сюди не лізу, але ситуація, вона вже, чесно кажучи, вже всі задовбали. Бо так, вже не літературне слово, але от таке є. Але вони нічого не змінюють. Вони оцим підняттям цін, оцими всіми істерами, уже дивлюсь сьогодні стаття, по-моєму, в німецькому якомусь, ну, якомусь німецькому виданні, вже стаття, що от саудіти от так хочуть допомогти Європі взимку. І плівати на ці ціни, з великою знижкою закриємо всі ваші проблеми. Це ж пішла оця віддача після байденовських, ну, після американських. Бо американці дуже жорстоко реагують, дуже жорстоко. Вони зараз і ринковими методами реагують, що вони будуть викидувати 10 барелів мільйонів. Плюс вони зараз будуть згортати програму військову. Ну, плюс вони зараз, ну, це вони робили, а зараз вони подвоєно сказали, що будуть це робити з подвоєною енергією сонячну, вітру, ці альтернативні. Після того, що вони це будуть робити саудитськими грошима, це як не парадоксально, бо вони всі ж ці гроші в Саудівській Аравії в Америці. Тому це така, от ми далі перейдемо, ця теорія ігор. Це така гра. У саудитів дуже така слабенька позиція. І враховуючи зараз динаміку з Іраном, і саме головне, вони не в тренді економічному. Їм є куди відступати. Тобто у них є варіант або отримати своїх там $50 і з усім світом там будувати, як будували свої міста і все інше. Або отримати 80 і перестати, ну, скажімо так, через деякий час існувати. Ну так. Ну, тим паче, що все одно буде траплятися, вони не втримаються. Вони розчленують ще якого-небудь журналіста чи десяток, зроблять пару якихось там злочинів проти людяності. Тобто якось воно буде протікати в подальшому. Тобто реакція. Але те, що тут був дуже серйозний, росіяни дуже працювали над цим питанням, це вже статистика. Є дані про цю всю історію. В 2019 році іспанці винесли з долини загиблих, у них є така долина загиблих, це таке дуже таке місце іспанське, там захоронено дуже багато військових, всіх, хто загинув за Іспанію в війнах. Винесли з долини загиблих тіло Каудільо, Франциско Франко. Я думаю, що молодь, яка зараз дивиться в ефірі, я думаю, навіть не всі і пам'ятають, що там. А якщо введете в Google Франко, то видає, ну це непогано, видає Франко, в принципі, а не Франциско. Але особистість дуже визначна. І сам підхід от іспанців до цього. І я б хотів так просто такий маленький-маленький екскурс, хто це за людина і чим вона відзначилася, і що це був за час. Народився він в 1892 році в дворянській сім'ї, мати, по-моєму, з графського якогось роду. Батько і дід – це були військово-морські офіцери. Народився в Галісії на військовій базі, скажімо так. І зрозуміло, що варіантів кар'єри в нього було малувато. І він пішов по кар'єрі, він поступив в академію, вчився він так собі. Із 300 його сокурсників він десь по успіхам був 231-й. Так, ну, скажімо, не найгірше, але десь от що-то було. От. Але готувався він, як і батько, як і дід, стати військово-морським офіцером. Але якраз до цього, буквально за декілька років до цього, була війна іспансько-американська за колонії. Да. І Іспанія втратила флот. Просто не було флоту. Тобто от готується хлопчик, є традиція. Це країна, яка завдячує всьому флоту. І от початок 20-го століття в Іспанії буває флот. І далі буде така цікава, вже там, якщо там забігати вперед, коли вже почалась громадянська війна, коли ця вся вакханалія, ліва пішла в Іспанію, звернувся Франко, звернувся до Муссоліні і Гітлера з однієї прохання перевести з Марокко війська, бо в Іспанії не було флоту,
щоб їх перевезти. Оце якби те, що починається, от вся ця історія з фашизмом і з італійським, і німецьким фашизмом, і германським. От. І далі він закінчує академію і одразу ж в Марокко, де йдуть повстання, де оці йдуть антиколоніальні, колоніальні війни продовжуються. В Марокко він стає буквально за 5 років наймолодшим, він дуже робить кар'єру, дуже серйозну кар'єру. І став наймолодшим полковником в історії Іспанії. Це не наші оці полковники, що Кучма роздавав там Рожковському, там генерали і так далі. Це традиція. Там полковника отримати дуже важко, як в Іспанії, Франції. Він дуже показався дуже жорстоким. Цілі винищення там села цих марокканців і так далі. Це потім буде дуже таким жорстоким і, скажімо, раціональним. Тобто без оцих всяких там сентиментів робив своє діло. От. Після цього якби починається в 31-му році, все це відбувається. Я перерву, мушу сказати, що це була вимушена жорстокість. Справа в тому, що американці самі потворно жорстокі, принаймні були і тоді. Зараз, мабуть, вони стали покраще, більш гуманні, розмовляють французькою мовою. Але на той час вони не розмовляли французькою, коли загони марокканських солдатів, оці бербери, брали участь в громадянській війні в Іспанії, то у них улюблена розвага була і улюблена традиція відрізати геніталії трупам, колекціонувати це діло. Ну, тобто така публіка була смурна. Тобто там інакше, ніж жорстокістю, просто неможливо було утримувати бодай який-небудь порядок. От. І от 30, і він дуже відзначився фактично успіхи всієї іспанської корони, бо це була монархія в цей час, завдяки цьому полковнику. Навіть він так наблизився, що коли він вінчався в соборі в Мадриді, його наречену вів король. От уявіть, да? Ну так, да, це дворянська сім'я, да, це, але це теж відзнак. І от 31-й рік монархія пала. Приходять до влади республіканці. Франко вже був, ну, скажімо, такою видатною особистістю серед військових особливо, і десь він там собі дозволив щось там сказати про цю невізну. Його відчитали, навіть записали йому в якусь особливу справу і відправили кудись там в Урюпінськ, там Болярський, по-моєму, чи якийсь, не Канарський, Болярський остров, кудись його відправили в якийсь гарнізон служити на якомусь острові, там, на іспанській. 36-й рік – це початок війни громадянської, так називаємо. З чого вона почалась? Що, в принципі, це оця ліва вакханалія. Треба сказати, що ліва на той час, це ж вони не з гейпаредами там ходили, це були галімі більшовики. Тобто вони вбивали священників, галтували чорниць. В Барселоні зруйнували всі церкви, окрім кафедрального собору і оцього недобудованого шедевра Гауді. Тобто публіка була, ну, точно те саме, що більшовиків в той час в СРСРі. І орієнтувалися на більшовиків. Троцькісти, анархісти, цілі бригади, військові, ну, озброєні бригади, вони спалювали галісів, шли по Іспанії. Це був терор. Це червоний був терор. Вони цим насолоджувалися, там ніяких сентиментів до цього не може. Тому що це от якийсь, бо ми то як люди радянських часів, які жили, ми там пам'ятаємо ці там бригади, це не ті люди були, це жорстока була анархістська, троцькістська публіка і для Іспанії. І, звичайно, Франко повернувся. Звичайно, там перед ним ще був до цього, хтось очолює, я не пам'ятаю його прізвища, його вбили. І Франко очолив спротив, скажімо так, цим республіканцям. Починається громадянська війна, республіканці звертаються до Сталіна. І починаються оці відомі формування тих національних бригад. Це, ну, це радянські, це вже така більш-менш відома історія. Льотчики, все туди Сталін скидує. І в цей же момент Франко звертається до Гітлера і до Муссоліні, щоб тільки йому допомогли перевести війська. Але
коли вже Сталін всю історію, то і звичайно Франку прийшлося скористатися і допомогою і гітлерівської, і, ну, і Муссоліні, і Гітлера, бо там і військові були, і військова техніка, і все це допомога була. Зв'язку такого глобального в майбутньому, що Муссоліні, що Гітлер не отримали особливо від Франка. Якщо ми почитаємо 30-х років пресу радянську, це такий диктатор, який повинен лежати в гробу, ну це Франко, що там писала радянська преса, то приблизно те ж саме в 42-му році писала німецька преса. Це якийсь покидьок, це мерзотник, який нас здав, і італійська. Франко, скажімо так, дуже-дуже, нікуди він не поспішає. Да, він пару раз зіганув там десь на публіку, щось там сказав, навіть створив, склав списки єврейські якісь, але він пропускав євреїв з Франції, своїх євреїв в Америку. Ніяких гонінь за євреями в Іспанії не було. Ну, не було. Там, якщо може, якісь там, особливо там якісь активісти, там, бо якась фашистська партія була. Да, він відправив голубу дивізію. Така відома була історія, коли він відправив голубу дивізію на фронт, на радянський фронт. Але зрозумійте, це була відплата Сталіну за оці інтернаційні бригади, які дуже-дуже нашкодили. Ця ося Герніка і так далі. Ці наші ці льотчики радянські не менше бомбили, ніж оця відома Герніка, що розбомбив, якби по команді Франку розбомбили Герніку, і якийсь відомий дуже такий, ну, ваш улюблений художник намалював цю відому картину. І так є далі. Такий шедевр дегенеративного мистецтва Герніка, такого собі Пікассо, така сама гідотна, як і вся більшовицька пропаганда. Треба сказати, от так само на виправдання Франко, що він не підтримав Гітлера, але Гітлер ж примудрявся допомагати однією рукою Франко, а другою рукою продавати зброю республіканцям. Там не все так просто було. Так, да. Ви праві, я туди не хотів лізти, але із Франції. І саме цікаве, що французи ненавиділи Франко, бо вони вважали, що він їм не допоміг. Хоча кому допомагати французам, які фінансували всі ці бригади каталонців проти, ну, республіканців фактично? Кому він повинен був допомагати? Тобто Франко умудрився, ну, в простонароді, погризти з усіма. Навіть з папою. Він розірвав відносини з Римським престолом, він почав назначати сам єпіскопів. Ну там дуже такий папа ще невезучий був, якраз, ну, йому найгірші часи достали. Франко й з ним розірвав. Хоча він був сам ревним католиком Франко, і коли його питали, так, який устрій ви будуєте в Іспанії, він казав націонал-католіцизм. Так, да, в 44-му році він відзиває голубу дивізію. Він виходить практично з усіх оцих там коаліцій, всіх оцих історій. Вже починає більш так, вже там і американцям допомагати, вже починаються якісь там відносини з американцями, з британцями, щось там тут. І закінчується війна. Франко після війни, то, що ви правильно сказали, це консерватор, релігійний консерватор, традиціоналіст і так далі. І він іспанець, він від плоті і крові іспанець. Він дивиться, він проводить, ну, якби так, монітор, я не знаю, там соціальний опрос, опитування. Виявляється, що іспанці хочуть повернути корону. Виявляється, що от іспанці хочуть короля. І Франко вводить монархію, але він призначає себе регентом майбутнього короля. От, да? От вміє, да? От такий. При цьому теж, кстати, він же ж не тільки самий наймолодший полковник, він наймолодший генерал іспанський. Навіть молодший на рік напилована, він став генералом, військовим. Mm-hmm. От. І оця людина от стає регентом майбутнього короля, якого він потім, забігаючи вперед, знайде, виросте. І цей король зараз, ну, його син уже там, Фердінанд, це корона, яка вивела Іспанію в Євросоюз і все інше. Тобто він, як сказав, так і зробив. Так, да, там, звичайно, там десь був такий період, він вагався там з королями, бо все ж таки королі, вони королі, да? Там своя якась там історія, як там контролювати. І він навіть був такий в нього, ну, як один із приємників, Карера Бланка, така була особистість, теж якийсь із військових.
Він там уряд, по-моєму, очолював чи щось. Але така історія, що баски, це ж дуже такий спротив був, так що там не тільки каталонці, чи баски ж, дуже великі проблеми були в Іспанії. І вони його просто підірвали. Але як підірвали? Автомобіль Бланко на 20 метрів зачепився за якийсь там шпиль якогось собору. І навіть така, ну, там був така, як гумор іспанський був, це якраз 60-ті роки, коли Гагарін полетів, і що от баски запустили іспанського корабля Бланко в космос. Це перший космонавт іспанський, так от воно це було. І, але ці от баски, от вони вбили Роланда, от брудні потвори свого часу. Ну, щоправда, з цього почалася європейська література з пісні про Роланда. Значить, а потім вони вбили, от пісні про Бланко нема. Не знаю, ви краще тут. Я напишу, браті, я відімщу цим баскам, і треба давати новий поштовх європейській літературі. Має бути нова пісня про новітнього Роланда. Так вони умудрилися, що вони прорили тонель під цією вулицею, де він їздив. Тонель з якогось собору, в якийсь собор, якось так воно там ото вийшло, щось 30 метрів, і повністю зашпигували його вибухівкою. Там вибух якийсь був сумасшедший, просто там нікого, там пів вулиці знесло. Ну, от, баски є баски на той час. І, але далі. Далі починається то, що ви сказали, католицький прорив, так і називається. Франко починає проводити економічні реформи. Практично 90% в уряді це були економісти з так організації Opus Dei, яку ми знаємо по цьому там, ну, цей фільм, цей прикольний такий Браун, Дена Браун, по-моєму. Але це організація, яка створила економічне чудо. Іспанія поступалась по темпам розвитку, по темпам економіки тільки Японії. Це аграрна країна, яка пережила громадянську війну, яка до цього втратила флот. Це ще почалось раніше, ця вся його там історія невдачі іспанської економіки, ще з Галеонів, з Срібом. Але це був, Франко отримав найбіднішу практично країну Європи. І ця країна, це ще ж наполеоновські війни, це ж теж там не все було. Це фактично 300 років це було руїни такої іспанської. І він її виводить в передову країну. Він в 60-ті роки проводить реформи і відновлює монархію. Відновлює монархію. І йде з влади, проводить вибори демократичні, і Іспанія стає Іспанією, яку ми зараз знаємо. Це монархія, це демократична країна, яка зараз, по-моєму, 13-та економіка світу. Це передова країна Європи. І вони винесли його в 2019 році. Та це от гідотна просто публіка, яка от невдячність. Вони мали поставити Франко золотий пам'ятник і кожен день цілувати його в дупу за те, що він не втягнув їх, а все до цього складалося в Другу світову війну. Що вони уникли жертв, що вони уникли руйнувань. Від цих би басків нічого б не залишилося. І оця от лівачня потворно взяла, і оце от з такою невдячністю поставилася до Франко. Ми маємо забрати у них цей пам'ятник і поставити в Івано-Франківську, який перейменувати на генерала Франківська. Ну, ти бачиш, що зараз в Італії теж починається відновлення пам'ятників. Так що ми тут не одні будемо. Ще одного соратника зараз почнуть ставити пам'ятники. Так що тут треба почати першим, бо нас не помітять. От. Він відновив відносини з престолом римським, але залишив єпіскопів, все рівно призначає, і король призначає єпіскопів. Ну, я там в цьому не розбираюся, але от так і відбулося. Чим Франко відрізняється від Лікуїна, наприклад? Це творець сінгапурського чуда, який там згноїв в тюрмах величезну кількість своїх там братів.
Чим він відрізняється від Піночета? Чим він відрізняється від Лукашенка? Україна завжди була от до цих всіх подій 22-го року, ну скажімо, 14-го, 22-го особливо, завжди на периферії взагалі міжнародної політики. І в нас її в принципі не було. Вся наша міжнародна політика – це була політика, щоб ні з ким не ділитись на грабове. Щось з росіянами там, і зображати, що ми там західна якась демократія, щоб не віддавати їм гроші. А перед там американцями теж щось там зображати з росіянами. Ну і цю політику укривання награбованого назвали многовекторною політикою. Це була, що там багатовекторна, це що Кучма там, ну, адепт з Медведчуками і Литвинами. Це адепти були, Януковича не те бачить. І оце все постійно, оця вакханалія, то один прийде, то другий себе там демократа краде. Не буду прізвища, та Ющенко мерзотний. От, потім приходить Янукович, який вже себе там корчить якусь там асоціацію з Європою, те, щоб не ділити з росіянами. Тобто її не було зовнішньої політики. І зараз, коли ми в епіцентрі цієї хвилі, от її час є створити. Але у нас дуже-дуже. От розумієте, от по Білорусі, я прочитав цю статтю, він пропонує, навіщо ми вляпались у цю історію з невизнанням Лукашенка? От для мене це питання. Я ще розумію, якби ми були там, не знаю, американська демократія з якоюсь там 300-літньою історією демократичною. Ми країна, яка по мультикам вибирає лідерів своїх. Це така демократія, ну, чесно кажучи. Ми до цього 30 років крали-перекрали, знищили армію. Все. Чого ми вирішили, що ми когось там визнаємо, не визнаємо? Але в ситуації, коли на кону війна, ми замість того, щоб зараз напряму, якщо да, ми зараз, у нас зараз дипломатії ніде немає. Це така от у нас балаганна дипломатія, президент сам звертається, ну це ладно, це так і є, війна там зараз, може воно і краще. Але мід куди-то зник. Тобто замість того, щоб напряму звертатись до Білорусі, не називати цього Лукашенка, він такий же, як Франко, він як уж на тарілці, чи як то є якась, він крутиться, ну, вертиться, щоб... Ну, Франко велика людина, ні, більше карикатура на Франко, тим паче, що... Карикатура, звичайно. І тут навіть порівнювати і історію, але ми повинні забезпечити, і дипломатія повинна забезпечити безпекову складову держави. То, що ми зараз, а це є любитель повій, він пише, що ну, з ним не повинні ми спілкуватися з Лукашенком. Да, от опозиція теж якась ніяка, там оця Кихановська, це все інше. От є батальйон. От честь і хвала цьому батальйону, який воює. Але навіщо це нам зараз? Що? Якщо ми не хочемо допомагати Лукашенку, то покрім, давайте хоча б мовчати. Є різні види демократії. Таємна дипломатія, виходи і так далі. Я знаю, там працюють, є там, але це дуже... Сьогодні ні з того, ні з чого, коли йде от формування, чим все закінчиться. Росіяни там поставлять 120-тисячне угруповання. Нападе, не нападе, це друге питання. Але нам поставити потрібно буде теж 120-тисячне угруповання, як мінімум там це зробити. Це ми відтягуємо з фронту. Навіщо нам другий, поки що хай не гарячий фронт? Да, вони зайшли. А які варіанти були у Лукашенка? Його просто анексували. Так, да, він натворив цю історію, але він грає в якусь гру, і він не хоче цієї війни з нами. І нам потрібно теж апелювати і до народу, до еліт, до армії білоруської. У нас є через кого це робити. У нас тут велика кількість акторів, там, не знаю, там піснярів там це співають. Ну, є люди, через кого це можна робити. Но це потрібно бути виважена якась політика. І це політика, ну не знаю, я навіть... Ну, ми зацікавлені, щоб, об'єктивно зацікавлені, щоб у Лукашенка лишалася західна альтернатива. Так, пам'ятаєте, Дмитро 14-й рік? Пам'ятаєте, коли ми у війська... Звідки йшли
тепловізори і все це з Білорусі. Лукашенко, йшла війна з Росією, все це було таємно, все на нас шли ці тепловізори. Да, так, я ніяких пам'ятників йому не стою. Звичайно, там навіть не то, що з Франко, там з Януковичем його, хоча вони там, по-моєму, теж це, аж дуже багато білорусів зараз постійно. Тут це рівень Янукович. Якось отаке. Ну, скажімо так, колгоспний Янукович, не шахтарський, а колгоспний. Щось він там крутить, щось з цією картоплею. Він хоче торгувати. Він крутить цього Путіна вже смішно, як він крутить. Так давайте не заважати йому це робити. У нас є ворог Путін. Нам одного отак достатньо. Ну, так, тим паче, що своїми ескападами ми не здатні перешкодити Путіну використовувати територію Білорусі, але принаймні ми здатні не спонукати Лукашенка кинути свою армію в допомогу. Так, ми розслухали, була слабка, щоб там, ми ж не знаємо, яка вона насправді. Значить, але навіть зайвий батальйон 2 нам не потрібні. Армія білоруська не слабка. Може, вона не мотивована, там, як наша і все інше, вона не слабка. Вона нормальне забезпечення, нормальне озброєння є. Тобто, да, може, вона, звичайно, не хоче гинути там за росіян і все. Так потрібно цей вогонь не роздмухувати, який навіть Лукашенко хоче затушити. Це нормальні, раціональні, от я переходжу зараз до поняття раціональний гравець. Франко – раціональний гравець. Лукашенко – раціональний гравець. І що таке раціональний гравець, яким Байден назвав Путіна? Мені, чесно кажучи, воно аж спокорьовувало. Назвати оцього мерзотника раціональним гравцем, його можна називати тільки нецензурними словами. Це людина, яка прийшла війська, які ставили ключі, не розстріляли мою матір, мою сестру і там і племінницю. Це тому любе щось без мату я не можу про Путіна і взагалі навіть прізвище говорити. Але світ то інший. Ми дивимося дитячими очима, ще радянськими цими очима, на світ, який білий і червоний. Світ не білий і червоний. Світ уже давно сірий. І тут уже, якби, то, що він назвав його раціональним гравцем, це так називаємо, це от, вони вважають, це теорія ігор. Це теорія ігор, основав її засновник її Нейман, математик. Але вона більше в тому його інтерпретації, вона пішла от в сітєву теорію, до інтернету і інше. А другий, ну, хто подовжує її і ну, розширив, скажімо так, вів дуже багато і, в принципі, зараз на ньому. Це Неш, це цей фільм, пам'ятаєте, відомий ігри розуму про цього математика, який там щось у цього мальовував. Оце ж прообраз у цього Неш. Суть цієї теорії в тому, що ці відносини між системами, вони якось вкладаються в якусь формулу гри, яка була відкритою грою, невідкритою, тому що от Нейманівська кооперативна, не кооперативна гра. Не буду лізти, я сам не математик, і сам там це не моє поле. Але то, що вів якби Неш, це поняття, бо Неймана це була така математична теорія, а Неш вів поняття рівноваги Неш. Що, в принципі, в любій грі люди діють раціонально. І тут я теж, дуже в мене є питання. Бо коли цей Неш писав, це так забігаючи вперед, передостання, це от остання премія в економіці, там те, що не буде більше таких. Але, по-моєму, передостання премія була про те, що люди не раціональні в економіці. Це вже Нобелівська премія, це наука. Але це Неш про це ще не знав. Про ці дослідження. І є таке поняття, як гра ультиматум. От, коли ви граєте, от у, там якби карти, там дуже, так, дуже багато інформації, але коли два гравця і один пропонує, наприклад, що от є 100 доларів, от тобі, щоб вийти з ситуації, от давай, мені 99, тобі один, хоча ти в програшній ситуації. І от раціональний гравець візьме один, ну тому що хоча б хоч щось, да? Все рівно ти програєш. От. Хоча, як далі вже там все це розвивалось, мало і досвіди були, все-таки всі виходять на 30%, 70 на 30, бо включається поняття ще справедливості, все-таки один долар, да? Якось воно, в грі воно якось ще більш-менш,
Але в реальності все-таки хочеться більше. Тому виходить така є оптимальна кількість 70 на 30. Ну, це якщо програшна ситуація, звичайно. Там дуже багато термінів. Це гра з нульовим результатом, коли хтось виграє, гра там не з нульовим результатом. Дуже багато. Але вони вважають, що ця теорія, вона чергова така відома. По-моєму, після Карибської кризи на початку 70-х пентагонівці, така структура, я вже не пам'ятаю її назву, це була така, вони розробили теорію відносин з СССР. От на цій грі. Тобто є якась континіум, якийсь там раціональність в сторонах. В тому числі вона якась раціональність є в тих же політбюро. Да? Вони там економічна, політична, ще якась інша. І от на балансі цих інтересів, на оцих ультиматумах, на оцих звишках і все інше, вони вибудували, і як вони вважають, що вони там і довели, до, що світ не перейшов в гарячу стадію ядерної війни. І Байден називає його по аналогії, якби з політбюро радянським раціональним гравцем. Але є досліди, коли проводилася ця історія з рівновагою Неша серед цих первісних племен Перу і студентів Масачусетського університету технологічного. Так от, перуанці вибирали 99 на 1, бо якось ну, хоч одне, хоч щось. Ну, грошей немає, хоч $1 там. В більшості от вони виходили на цю концепцію. То Масачусетс ні, 70 на 30 і далі. Тобто тут вже питання до раціональності. Да? І от я не знаю, де Путін там, в Перу, чи ну, точно не в Масачусетському університеті. Але мені здається, Байден заспокоює себе і всіх про цю раціональність. Але я не хочу лізти туди. Я до чого? Що ми повинні бути раціональні? Україна повинна бути раціональна. І оці всі закидання про те, що ми знищимо, там Путін впаде. Чого впаде Путін? От мені це завжди, оці камування наших таких політтехнологів вже стало. Путін, якщо вже так оцінювати, да, що відбувається, він зараз гарант власності цієї еліти, на яку ми думаємо, яка його знесе. Чого вона його буде зносити, ця еліта? Еліта його не буде зносити, бо він гарант цієї власності, яку перерозподілили після Єльцина і всі інші. Її перерозподілили не дуже, скажімо так, вдало, не дуже чесно. Але Путін створив систему завдяки оцим балансам, противовесам і все іншого. Воровська система, вона найбільше, найкласніше, ну, краще всього працює, бо всі вони з цієї середи, все цей перерозподіл був в такій воровській концепції. І все це на поняття. Це понятійна система. Ще ті, хто це все забирав, ще ж не відбулось переходу дітей. Вони ще володіють. Цього переходу не буде. І навіть коли оця якби там ефемерна еліта, хоча ніколи цій Росії не було тієї еліти національної, яка здатна була щось створити. Це було національний якийсь елемент або ще якийсь. От. І от ми думаємо, що вони зараз ще от вони ж сидять, вони ж думають, що коли це все скінчиться. Ну, там, туди-сюди, там щось там пропетляємо і так далі. Знову санкції знімуть. Але цей заводик, ця фабрика і все це ж у нього все це є. І ніхто проти нього не піде, крім національних якихось історій. І тут уже включається раціональний гравець а для Заходу. Який національний гравець, ну, який національні території? От уявіть, якщо Путіна зносить Кадиров, якому це взагалі зараз зробити елементарно, треба себе вести егоїстично, раціонально. Не вестись на якісь сіюминутні, які-то там фонди, які-то там міжнародні організації. Все це, оце вже повинно бути на шостому плані, на першому плані політика України. Звісно, що Лукашенко дратує, і хотілося би щось з ним зробити, але доти, поки ми реально нічого з ним не можемо зробити, то давати вихід своєму роздратуванню не потрібно. Тут само собою, що мертвий гравець в даному випадку значно краще, ніж раціональний гравець був би.
Значить, але втім, з другого боку, а чому ми вирішили справді, що якщо з Путіним щось станеться, то стане значно краще? Це друге, да. Да. По-перше, це зовсім не обов'язково. Багато разів бачили, що краще не ставало в нашій історії, в наших взаємостосунках з Ордою. А по-друге, ми точно знаємо, що в день смерті Путіна нам почнуть давати в 10 разів менше озброєнь наші західні союзники, ніж дають зараз. Ну, але з другого боку, може щось тут, я тут не погоджуюсь, може щось стати. От люди справді часто нераціональні. Ви подивіться, ну, великі князі, командувачі фронтів і очільники монархічних фракцій Державної Думи були зацікавлені в продовженні монархії і в Миколі II і так далі. Вони його змусили зректися. Їх всіх не стало. Тобто вони всі втратили позиції навіть не через рік. Вони втратили через 3 тижні всі свої позиції після цього акту. Я 100%. Я теж не сторонник. Я не розумію, я так її, може, не розумію досконально цю теорію. Але я теж, я стою на позиціях, що люди, і це теж, кстати, за це я казав Нобелівська премія, людина нераціональна себе веде, ірраціональна в багатьох випадках. Але цією теорією користується світ. Вона десь себе там десь виграла. І себе треба розуміти, що от я не хочу цього. Але які гарантії того, що, наприклад, через 10 років Путін і далі буде при владі? Санкції знімуться. Він проведе якісь реформи. Я просто, я чого Франко? Франко – це от такий от, це нерв епохи, да, от людина епохи, в якому все. І диктатура, і бомбардування, і все, що завгодно. І він герой для більшості. Франція, Іспанія на дві частини розкололась, коли в 19-му році виносилися, були мітинги. Половина Іспанії його вважає героєм, половина ні. Тут світ раціональний теж. І ми повинні бути раціональні. І це вже якраз питання в Білорусі, де ми не раціональні. Ну так. Браття і сестри, поки що на цьому ми завершимо. Нехай вам насниться генерал Франко, Каудільо. Збережемо в своїх серцях віру про націонал-християнство, яке має бути політичним устроєм України, як націонал-католіцизм був політичним устроєм Іспанії при Франко. Пам'ятаємо, що потрібно заходити на сайт Неоплатонівської академії для того, щоб почерпнути там мудрості. І цікавитися книжками видавництва «Залізного тата», тобто заходити на сайт цього видавництва так само. А в неділю в 10-й годині на Хрещатику 25 буде літургія, я буду промовляти запальну проповідь і чекаю вас там. Ну і для вибраних поезія Крачинського, найкращого поета України. України і Білорусі, браті і сестри. Амінь. Амінь.